На Запоріжжі у містечку Кам'янка-Дніпровська загинуло подружжя та двоє їхніх дітей. На бездиханні тіла у будинку натрапив їхній родич. Зранку він не зміг до них ані достукатися, ані додзвонитися. Він та усі сусіди певні, людей підступно вбив чадний газ, бо ж вугілля для пічки сім'я не шкодувала. Андрій Почтів далі. Він нервово курить цигарку та не зводить очей із будинку сестри. Уранці, як зазвичай, пан Микола приїхав забрати до школи 14-річну племінницю Марійку. Та на стук у двері ніхто не озвався. На дзвінки ніхто не відповідав, двері відкрили, а там не спався. Його 40-річна сестра Світлана з дочкою, каже, лежали поруч, обійнявшись в одному ліжку. Її 49-річний чоловік Василь та їхній 18-річний син Вова у сусідній кімнаті. Повітря, присягається Микола, було чистим, та ніхто вже не дихав. Чи вивітрилося? Не знаю. На цій світлині кількарічної давнини Світлана зі своїми дітьми. Цьогоріч Марійка пішла до 9 класу, а Вова вступив до Запорізького вишу. Днями, кажуть сусіди, приїхав погостювати до батьків. Уся вулиця, де сталася трагедія, не може оговтатися. Очень хороша сім'я була. Очень жалко дітей, і Вову, і Машеньку. Горе людям. Люди кажуть, цей будинок на околиці Кам'янки чи не єдиний, де люди грілися пічним опаленням. В інших уже давно газові котли. Пили цю времянку. І так вони як-то одразу не провели газ, у них було пічне отоплення. До того ж, подейкують, топили піч у родині завжди щедро. Вугілля не шкодували. Він хорошо печку топив, було тепло, даже очень тепло. Как-то вот так говорить, що ж ти так топиш печку? Пан Микола певен, життя родичів занапастило саме пічне опалення. Хоча раніше, каже, ніяких негараздів із пічкою не було. Цієї ночі, вочевидь, якась цеглина випала усередину та перекрила вихід диму. Нічого не говорили, нічого. І, скоріше всього, десь або кирпич обвалився, бо витяжка відкрита на задвіжку. У поліції, де за фактом загибелі сім'ї порушили карне провадження, чадний газ – основна версія трагедії. За попередніми даними, родина загинула внаслідок несправності пічного опалення та отруєння чадним газом. Наразі встановлюються всі обставини події. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.